Вчора Миколаївська центральна міська бібліотека для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка вперше провела акцію під назвою «День партнерської активності». На зустріч запросили представників влади, депутатів, соціальних партнерів і усіх, хто допомагає бібліотекам у нелегкий період. Головною подією заходу стало відкриття зали електронно-інформаційних ресурсів, створеної за підтримки Миколаївського міського голови Володимира Чайки та посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. У 2011 році дитяча бібліотека імені Шури Кобера і Віті Хоменка завдяки реалізації власних незвичайних проєктів гідно представляла Миколаїв на бібліотечній арені України. Як результат, перше місце у конкурсі Української бібліотечної асоціації, а також друге в конкурсі «Бібліотека року». Много интересных проектов, и, конечно, бы мы сами ничего бы не могли достигнуть такого значительного, если бы не наши партнеры. А цього разу і просто на очах гостей традиційна читацька зала перетворилась на центр електронно-інформаційних ресурсів. На думку заступника міського голови Маргарити Сапожнікової, сьогодні бібліотека – це справжній центр пізнавальних ідей і дозвілля. Бібліотека вже далеко ушла від того стереотипного представлення у її діяльності, коли прийшов в бібліотеку, отримав книжку, а саму цінну, саму дефіцитну в читальному залі дозволили почитати. У бібліотеці вважають, що для багатьох дітей відкриття електронної зали стане святом. При підтримці нашого міського голови були приобретені електронні книги, у нас їх 14 штук вже, учитывая, що стоїмость одної десь до 2 тисяч доходить. З допомогою посольства США ми приобрели 2 айпада, нам подарили, це совершенно нові технології. І є у нас також ноутбуки, є у нас комп'ютери, є у нас нетбук. Звичайно, такі перетворені і неординарні проекти приваблюють дітей. Тут завжди, якщо ти приходиш і тобі треба щось із школи прочитати, тобі постійно завжди допоможуть вибрати правильну книжку або принесуть із архіву. Можна свободно прийти, поработати, зробити уроки. Люблю читати книги тут, брати їх на дом. З комп'ютерами використовую для різних рефератів в школу, там, для контакту в інтернеті посидіти. Серед найвірніших друзів бібліотеки імені Кобера і Хоменка – Миколаївська обласна державна телерадіокомпанія. Прилучати дітей до знання – мета усіх дитячих передач телеканалу. Знайомити наших маленьких, юних телеглядачів, підлітків з цим чудовим казковим світом, світом книги. І ви знаєте, ми навіть створили вперше, на Україні такого немає, дитячий театр телевізійний в бібліотеці. А за гідний вклад у справу поліпшення бібліотеки кожен з її друзів і партнерів отримав диплом визнання. Артем Куцалавський, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І вчора